каждому сумлении. Аминь. Аминь. И вот, Господи, так, последний вид прочитаю вам. Хрещення. Цей прообраз хрещення не про збавлення від тілесної нечистоти, а у відбиття доброго сумління Богові. І нині вас спасає через воскресіння Ісуса Христа. Хрещення – це не просто то, що ви з вами обережні. Це не є якийсь ритуал спеціальний, що ви прийняли, і ваше не спасає. Спасає благодать, прийняття, кров Ісуса Христа. А хрещенням ви як підпис ставите, що от я Марина, я Назар, я Ілона, я Саша, я Ольга, я хочу слідувати за Ісусом. І це бачать ці люди, які дивляться на вас. І це бачать ті душі, які дивляться на вас.